Понад 10 обчищених будинків та збитки на тисячі. Полісмени затримали серійного домушника. Його вирахували за манерою обкрадання. Чоловік проникав до помешкань однотипно, викрадав виключно гроші, ювелірку та оргтехніку. Злодієм виявився 30-річний раніше судимий за аналогічні серії крадіжок черкасець. У помешканні затриманого оперативники карного розшуку знайшли та вилучили частину викраденого у потерпілих майна, а також приладдя для відмикання дверей і набори ключів. Нині поліцейські вже встановили причетність затриманого до 13 випадків, які здійснив протягом 3 місяців. За вчинене йому загрожує до 6 років ув'язнення. Відкривав замки з мишками. Яку пору доби? Днем. Смотрел, прозванивал хозяев, нет дома, никого нет. И открывал квартиру и проникал туда, брал все ценное. Только квартира. В яких районах це здійснювалось? Везде, по всім Черкасам. Скільки часу займало на крадіжку? Порядка 10 минут. З награбованим далі що робили? Збивав. Куди? Ломбарди. З вирученими коштами що робили? Ну, тратив їх на себе, на свої нужди. Правоохоронцям вже відомо про 13 епізодів його протиправної діяльності. Зловмиснику оголошено про підозру вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 165 Кримінального кодексу України. Це крадіжка поєднана з проникненням в житло. Санкція статті передбачає покарання владі позбавлення волі на строк до 6 років. Йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Проводяться слідчі дії.